Непрохані гості на вихідних одесити все частіше та частіше почали знаходити з мебелі своїх будинків та авто. Як відзначає директор зоопарку Ігор Біляков, це звичайне явище. З приходом весни холоднокровні починають вилазити зі своїх нір та грітися на сонці. Проте містянам хвилюватися не варто. Ядовитих рептилій у нашому регіоні немає. Самий масовий вид в Одеському регіоні – це ось ця змія. Это водяной уж, натрикс тесселята, близкий родственник обыкновенного ужа. И вот именно водяного ужа, совершенно безобидного, не ядовитого, но который вот так вот грозно шипит, который может делать выпады, вас пугать, но при этом полностью безобиден, он никогда вас не укусит, он не ядовит, бояться его не надо, но именно этого ужа у нас почему-то называют гадюкой. И даже сельские жители и люди, которые часто выезжают на природу, рыбаки, они, видя, как в лимане плывет вот эта змея, они говорят, гадюка поплыла. На самом деле гадюка никогда в воду не полезет. И еще у нас обитает вот такая змея, очень красивая. Это сарматский полос. Очень такая интеллигентная, я бы сказал, такая изысканная змея, которая не очень агрессивна, тоже может укусить, но она не так агрессивна далеко, как желтобрюхий полос. Також директор зоопарка розповідає, що люди можуть власноруч виявити, чи отруєна змія чи ні. Треба лише подивитися їй в очі. Якщо зіниця кругла, то тварина не несе ніякої загрози. Якщо ж очі, як у кішки, довгасті, то краще не чіпати. Втім, адміністрація зоопарку завжди прийде на поміч. Що потрібно зробити спочатку? Хватайте телефон і сфотографуйте змію. Зробіть фотографію. Потім цю фотографію. Можно даже не звонить в МЧС, потому что у них там нет штатного герпетолога. Можно звонить прямо мне напрямую. Мой номер 068-14-04-539. Я на связи днем и ночью. Нужно сфотографировать, выслать на Viber мне на этот номер. Я смогу определить, что это за змея, и нам будет понятнее дальше, что делать.